В Миколаєві на площі Соборній показали нові автобуси. В Дикому саді розпочався археологічний сезон. Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Нові комунальні автобуси марки МАЗ-206086, закуплені у лізинг, презентували сьогодні у Миколаєві. За три тижні 23 автобуси вийдуть на маршрути, говорить директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков. На їх придбання з міського бюджету витратили 73 мільйони гривень. Ми сподіваємося на наших городян, які почнуть їздити на комфортабельних автобусах, у яких є кондиціонер, що дуже навіть добре для нашого клімату, тим більше ми заходимо в літо. Я думаю, що при достатньому пасажиропотоку ми зможемо розраховувати на те, що будемо навіть не збитковими. У Миколаєві в городищі Дикий сад розпочався археологічний сезон. 40 студентів-практикантів беруть участь у розкопках під керівництвом історика Кирила Горбенка. Це верхня частина горщика, традиційного для цієї культури, для цього городища. Тобто, ну от завжди в ямах, як правило, знаходимо керамічний посуд. Ось вінчик посуду, потім ми, може би, ще будуть якісь стінки. Тобто, явно це використовувалося як господарська споруда, а може бути і для кріпленого стовпа. Не вилізеш? Алібанка. Це перша експедиція 23-річного Олександра Пилипчука, який вчиться на історика. Прочищаємо землю від там травички, там все. Також моментами знаходимо якусь кераміку і там інші якісь види старовини. Це дуже незвично для мене. Я вперше в таких умовах, тому що для мене це якесь щось нове, я ще такого ніколи не відчував. Ну, в принципі, мені подобається, і я йшов сюди з якимись такими відчуттями настороженості, а не знав, чого очікувати, але по суті я задоволений від того, що і зараз є. Практика у студентів-істориків триватиме 2 тижні. Археологічний же сезон завершиться у вересні 2019 року. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казка завершилась реконструкція кафе-павільйону та підвалу під дитячі ігрові автомати. Вартість виконаних робіт склала 9 мільйонів гривень. Своє дитинство ми провели тут, у Казці, як у Казці. І було дуже цікаво. Колись тут були вистави, казки, діточки виступали. Ну, було дуже цікаво. І ми в своєму дитинстві пам'ятаємо, коли у приміщеннях підвальних були ігрові автомати перші. Це, так би казати, зародки тоді ще незнаних нами комп'ютерів. Таким павільйон у Казці пам'ятає 52-річна Ольга Лебедєва. Зараз на цьому об'єкті завершили капітальний ремонт. У підвальних приміщеннях порожньо. Людей туди не пускають. На сьогоднішній день об'єкт знаходиться у процесі здачі в експлуатацію, отримання, як наслідок, сертифікату про готовність об'єкту. І після цього повноцінно зможе функціонувати наші підвальні приміщення та наш казковий вокзал, так скажемо. І після того, як об'єкт здасться в експлуатацію, ми зможемо об'явити конкурс для підприємців, для наповнення. Кошторис робіт також входить обладнання безкоштовної туалетної кімнати та критого майданчика. Звідси новим маршрутом відправлятиметься потяг дитячим містечком Казка. Тут планують зробити своєрідну станцію очікування із кафе та лавками.
За словами директорки дитячого містечка Наталі Демчишиної, поки невідомо, коли приміщення відкриють для відвідувачів. Також нагадаємо, цього тижня відбудеться тендерний аукціон на реставрацію іншого об'єкту дитячого містечка – корабля «Буяна». Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У найближчі дні в Україні очікуються дощі з грозами і похолодання, яке принесе циклон Аксель. Чи дістанеться циклон Миколаєва, розповів провідний синоптик Миколаївського обласного центру гідрометеорології Роман Мурмило. Він знаходиться над Центральною Європою і буде переміщуватися на північ-північний схід. Його центр не охопить територію не те, що Миколаївської області, навіть України. Але ми будемо знаходитися під впливом атмосферних фронтів. І найближчими днями окремі короткочасні дощі спостерігатимуться. Вони вже спостерігаються над Західною Європою і над Західною Україною. І будуть спостерігатися і надалі. Але їх характер випадіння буде окремий. Тобто десь випаде дощ, а десь його не буде з грозою. Тому сказати, що от в Миколаєві дощ буде, але його не буде, це буде залежати від конкретних обставин. Температурний фон буде наступний. Вночі 14-16, тобто близько 15 градусів, і в день близько 25 градусів тепла. Це нормальна погода для травня місяця, коли випадають окремі грозові дощі. Сам циклон нас омине стороною. Вчора рятувальники гасили пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі. Працює 6 одиниць допоміжної спеціалізованої техніки та 2 одиниці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини на площі 4 гектара. Юрій Сметана, перший заступник Вознесенського міського голови, розповідає, як гасили пожежу 19 травня. Було тушіння силами комунальної техніки, 2 одиниць та 2 одиниць пожежної частини місцевого 12-го підрозділу. Нагадаємо, 19 травня о 9:24 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та сміття на відкритій території у Вознесенському районі. О 12:40 черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Миколаївській області ліквідував займання на площі 4 гектари. О 23:54 про пожежу на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Санітарна очистка міста» повідомили мешканці села Таборівка Вознесенського району. На місце направили рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Всього до гасіння залучили 6 одиниць техніки – 2 бульдозери, трактор, водовозку та техніку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. За словами речниці ДСНС Ільяни Пацюк, попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» – володар бронзових медалей Кубку України. 19 травня в Ужгороді відбувся матч за 3-4 місце. У матчі за бронзу підопічні Наталі Пархоменко зіграли проти херсонської «Дніпрянки». Протягом стартових хвилин лідерство у рахунку тримали гандболістки «Реалу». У першій 30 хвилинці перевага підопічних Наталі Пархоменко не перевищувала 2 м'ячів. На 22-й хвилині гравець «Дніпрянки» Катерина Кандебей завершила свій прохід влучним китком та зрівняла рахунок 9-9. За 3 хвилини перевага у 2 м'ячі була вже у гандболісток з Херсону. Протягом останніх 5 хвилин першої половини лідер змінився ще один раз, а на перерву команди пішли за рівного рахунку 12-12. Протягом третини другої частини матчу «Реал» здобув перевагу у 6 м'ячів. Два тайм-аути та результативність 9-го номеру Маргарити Іщенко і дніпрянці вдалося скоротити різницю до 3 м'ячів. Спробам суперниць принаймні перевести гру у овертайм перешкоджала голкіпер миколаївської команди Ірина Нікіфорук. Найбільше гольових доробок у підсумкову перемогу «Реалу» зробила найкраща бомбардир цьогорічного чемпіонату України Світлана Аксьонова. На її рахунку 11 результативних китків. По 6 м'ячів записала на свій рахунок Христина Бабій та капітан команди Дарина Черв'якова. У «Дніпрянки» найрезультативнішою стала Маргарита Іщенко – 9 результативних китків. Підсумковий рахунок зустрічі – 26-30, перемога та бронзові медалі у гандболісток «Реалу». І це були всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 17-й. На все добре!